Опозиційна платформа «За життя» буде підтримувати усі кроки влади, спрямовані на відновлення миру в Україні. Про це заявив народний депутат Сергій Льовочкін на форумі «Ялтинська європейська стратегія». Він наголосив, в інтересах усіх українців якомога швидше припинити війну, аби держава розвивалася та рухалася вперед. Ми готові співпрацювати в усіх питаннях, які дозволяють державі розвиватися. Ми чуємо гарні наміри. Це зараз потрібно, щоб перетворилося в дорожні карти, в конкретні кроки. Якщо вони будуть йти на користь кожному українцю, гаманцю, холодильнику, наша партія буде завжди підтримувати. Найголовніша причина, яка об'єднала нинішню команду опозиційної платформи «За життя», це відновлення миру в Україні. І ми вважаємо, що це спільне завдання, яке може бути реалізовано нашою командою, командою президента Зеленського. Ми готові над цим працювати, а саме імплементація Мінська і найшвидше припинення війни на сході країни.